Прямому ефірі новини. Вітаю вас. З легкими тілесними ушкодженнями в міській лікарні швидкої медичної допомоги залишаються двоє водіїв автівок, які вчора потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. Про це розповів заступник головного лікаря Богдан Трохименко. За його словами, життю кермувальників нічого не загрожує. Ці фото з місця аварії. Вчора близько 10-ї вечора біля села Ільківка водій Джилі пішов на обгін, не розрахував швидкість і зіткнувся з опелем. Загиблих немає, розповіла речниця поліції області Анна Олійник. Водії усвідомлені на стан сп'яніння, автомобілі поміщено на арешт-майданчик. За цим фактом відкрито кримінальне провадження по статті 286, частина перша. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу, що призвело до травмування двох осіб. І в ході розслідування вже буде з'ясовано, які причини призвели до того, що водій автомобіля виїхав на смугу зустрічного руху. Чи це були несправність технічного автомобіля, чи стан водія, чи інші причини, які спричинили до дорожньо-транспортної пригоди. Бути пильними і обережними перед позачерговими парламентськими виборами та повідомляти правоохоронців про ймовірну небезпеку закликає громадян управління Служби безпеки України у Вінницькій області. Просить телефонувати на гарячу лінію всіх, хто має будь-яку інформацію про підготовку до скоєння терористичних актів, посягання на життя державного чи громадського діяча, про підготовку та факти посягань на суб'єктів виборчого процесу, виборчі штаби, окружні чи дільничні виборчі комісії, про злочини проти виборчих прав і свобод громадянина. Номер телефону гарячої лінії управління Служби безпеки України у Вінницькій області, за яким приймаються дзвінки 0432 53 13 09. В СБУ кажуть, що вся отримана інформація буде ретельно перевірена, а конфіденційність гарантується. ЮА Вінниця покаже документальний фільм «Етапом через півземлі» виробництва громадського телебачення. Побачити стрічку можна буде о 14.30 13 липня, в день народження Олега Сінцова, українського режисера та політв'язня Кремля. Саме про нього та ще одного політв'язня Олександра Кольченка йдеться у фільмі. Про їхнє затримання в Криму і шлях до російських колоній. Сінцова та Кольченка отримували в СІЗО в Москві, судили в Ростові, перевозили етапами на Урал і аж до російської Арктики. Автори фільму підрахували, що на двох вони проїхали майже 20 тисяч кілометрів. Це половина шляху довкола світу. Для них ця подорож триває винятково Росією. І тільки в'язницями. І знімальна група громадського побувала в ключових містах на шляху їхнього етапу та дізнавалася, в яких умовах утримують політв'язнів та які люди опікуються їхніми долями там, куди так і не допустили українських консулів, куди й донині складно дістатися адвокатам. Челябинское управление службы исполнения наказаний считается одним из самых в стране суровых и преданных, то понятно, что сюда посылают вот таких людей, как Саша. Ну, если над Олегом просто издевается, его послали туда не по причине того, что там суровое начальство, а по причине того, что там суровый климат. Олег Сенцов, громадянин України. І зараз наш громадянин України перебуває в в'язниці, в російській в'язниці. І він один із громадян України. Тобто ще є багато українців, які перебувають там і засуджені за політичними статтями. І наш обов'язок показати фільм про Олега Сенцова. І немає різниці, де він буде трансльований – у Вінниці, Львові, Києві, Дніпрі. Він українець, і ми маємо його підтримати. Нагадаю, громадського діяча Олександра Кольченка і режисера Олега Сінцова затримали у Криму 10 травня 2014 року і звинуватили в підготовці терактів. Російський суд засудив Кольченка до 10 років позбавлення волі, Сінцова – до 20. Олександр Кольченко 31 травня оголосив голодування на підтримку Сінцова, який на той час голодував 2 тижні. Втім, 7 червня Кольченко припинив голодування через погіршення стану здоров'я. Сінцов голодував 145 днів. Торік, наприкінці жовтня, Європарламент присудив йому премію Сахарова за свободу думки. Це все, про що встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації вже незабаром. До зустрічі в ефірі.